Восьмеро загиблих, один тяжко поранений у ДТП, що сталося цієї ночі на трасі Київ-Одеса. Біля села Мазурове Кривоозерського району Миколаївської області мікроавтобус «Опель» врізався у вантажівку, що стояла на смузі розгону, повідомляє сайт Національної поліції. Водій та шестеро пасажирів загинули одразу. Двох доправили до лікарні, там помер ще один пасажир. Як повідомляє інформагентство «Волинські новини», загиблі були з Ратнівського району Волинської області. Дві родини їхали з відпочинку. Водій вантажівки не зазнав жодних ушкоджень.